Дякую вам, брати і сестричка, що ви уділяєте час. І ми 2 години з вами проведемо. Я думаю, цей час буде корисний для вас, для всіх, особливо для вас. Хай Господь Духом Святим балака через вас і відкриває істини для всіх, хто буде слухатися. Амінь. Давайте для початку познайомимося. Обично ми в групі то знаємо один одного. Ну, це Вітя. Ми з Вітєю сьогодні вже проводили. Мене звуть Віктор, і я із Сумського району. Що про себе ще скажу? Прохання мікрофони тримати, де ще буде говорити. Добре. Другий раз приїхав на фінансову свободу. Раніше мені не приходилось тут бути. Хорошо. Значить, у мене 5 дітей, 4 внуків, точніше, внучка і 3 внука. Дочка з зятем знаходиться на місіонерській поїздці в Киргизстані. Займаються, із маленьким вони поїхали, із внуком, так що вони там втрьох. Должны в мою приехать. Ну, в церкви совершаю служение дьяконское. Это что могу сказать. До Бога пришел в 97-м году, а в церковь, членом церкви стал в 99-м. Такая история. Добрая история. Я Андрій, місто Черкаси, диякон церкви, служу в центрі реабілітації, СІЗО, обіди, відповідаю за обіди в церкві, і сімейне служіння, дитячий будинок сімейного типу, 6 прийомних дітей, зараз і 3 рідних зі мною живу. Дякую. Меня зовут Эдуард, Луганская область, город Лисичанск. Пасторское служение больше 20 лет, реп-центр, ну, все что. Меня зовут Лена, я служу в церковном хоре, пою, пишу музыку, песни. У меня 3 детей, муж. Очень люблю Бога сейчас через этот курс, который я прохожу и стараюсь не пропустить. Бог очень трудится над моим сердцем, происходит очень большая борьба. Это не то даже слово. Просто я, Бог показывает действительно как бы со стороны, и мне хочется иметь эту свободу, мне хочется действительно умереть для плоти и жить для Него, быть свободным во всем, не только в финансах. Дякую. Дуже чудова команда. Я даже себе так почуваю. Я рядовий, не пастор і не діакон. Служу Богу. Слава Богу. Слава Богу, що в мене є такі добрі собеседники. Ви знаєте, цей урок цікавий дуже чим. Урок номер 17 розповідає нам про біблійного героя, такий як Закхей був. Всі ви читали це, всі ви знаєте прекрасно. І ми знаємо, як до нього відносилися у єврейському народі до цього чоловіка. До цього чоловіка. По определеним причинам ми знаємо. Я б хотів, Вітя, почати з тебе і задати тобі таке питання. Як дивиться Ісус на Закхея? Читаючи текст Луки, 19 глава, 27. А Ісус підійшов і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. А всі
як побачили це, почали нарікати і казали: «Він до грішного мужа в гостині зайшов». Лука 19:27. Ми бачимо цікаве відношення єврейського народу і особливий погляд Ісуса Христа. Я думаю, Андрій нам розповість, да? Андрій, у мене таке буде питання до вас. Чому Ісус обратив увагу на Закхея? Ну, я думаю, що Ісус бачить серце. То, що бачать люди, там якісь зовнішні, ну, як їм здається, гріхи, але Бог, я думаю, що бачить серце. Цікаво, да? Ми дивимося на лиця, а Ісус дивиться в серце. Він бачить, що спонукало Закхея, да? Наблизитись до нього. Цікаво, да? Це для нас є якимсь уроком? Едуард, ви скажіть, будь ласка. У Бога є по відношенню до кожному чоловіку свій план, і часто люди не знають о своїй будучності. Ми знаємо тих людей, які, да, наверное, в більшій степені люди, многі вважають, що вони случайно попали в церковь. Вони случайно там оказались. Но мы знаем, что случайности нету. Закхей искал встречи с Господом. Он хотел просто увидеть, услышать, кто же он. И я не думаю, что в его планы уже входило в то, что он покается, в то, что он воздаст и раздаст свое имение. Ему просто было его вот это любопытство. Но мы видим, что когда Христос обратился к нему, то, наверное, больше радости в его жизни не было. Он быстро спустился с дерева и с радостью принял Иисуса. И это изменило полностью его жизнь. Поэтому мы должны быть открыты и знать, что когда Бог приходит в наше сердце, Он меняет нашу жизнь. Я думаю, Лена нам расскажет, что произошло с Закхеем, когда Иисус обратил на него внимание. Что произошло? Ну, я просто думала над другой мыслью, как бы продолжить эту тему. Я здесь вижу еще одно. Я вижу то, что Господь сказал: не вы меня избрали, а я вас избрал. Почему именно он к нему подошел и говорит: сойди скорее, мне на русском, можно, пожалуйста? И сказал: сегодня надо бы на мне быть у тебя в доме, и все видят, он начали роптать. То есть Бог избирает себе людей, и поэтому здесь я вижу как бы некое избрание. И естественно, Закхей, он сошел, и произошли в нем изменения. Если Бог касается, призывает какого-то человека, начинается работа Духа Святого с его сердцем, и Бог показывает и меняет это сердце, он дает ему новое сердце, и поэтому Закхей, результат того, что прикоснулся к нему Бог, он увидел в Иисусе Бога, он, помните, сказал: «Все, кому я должен», правильно? Это уже результат нашей веры. И поэтому, когда Бог касается какого-то человека, результат – отдача, отдать, послужить. Дійсно, дуже чудово ви відповіли на ці питання. Дійсно, сталася з Закхеєм переміна в його житті. Все, ради чого він жив, збирав ці гроші і приобретав собі недобре ім'я. Він це все оставив, сказав: половину роздам бідним, нищим, і кого обідив, віддам четверо. Тобто він відказався від усіх матеріальних благ. Добре дуже. Це дуже добре. Давайте прочитаємо ще такий вопрос, питання. Цінність доброго імені, притчі 22:1. Чому цінність? Для чого ми повинні мати добре ім'я? Українською, да? Ліпше добре ім'я за багатство велике, і ліпше милість за срібло та золото. Приповісті 22:1. Добре. Андрій, скажіть, будь ласка, чи испытывали вы когда-нибудь искушение немножко
солгать ради фінансової вигоди, или какие-то компромиссы иметь для того, чтобы для себя что-то поиметь. Ну, конечно. В житті бувало таке, так? Море случаев, да. Багато. Просто як реагувати, це вже наш вибір. Море случаев. Але правда в тому, що добре ім'я має свою ціну. Так, за неї треба заплатити. Так, так. І от, наприклад, в мене все буквально був випадок на днях. Приїхав брат, з яким я познайомився місяць назад. Він живе в Рівненській області. Приїхав в Черкаси. Ми зустрілися разом там, я пишу вірші. І оцей брат з Рівненської області, з яким я познайомився місяць назад, посадив напроти мене видавця. От просто раз, каже, я от з цим братом знайомий, хороший брат. А цей каже, так я ж видавець. Потім ми починаємо шукати там спільні знайомства, і виявляється, що ми дуже тісно зв'язані з цією людиною. Розумієте, я от сьогодні з сестрою говорив, що на всіх рівнях дуже важливо, щоб було добре ім'я. Десь на якомусь етапі якийсь збій, і вже люди про тебе недобре кажуть, написано, що треба мати добре свідчення від внешніх. Тоді все працює. Так що я вважаю, що це дуже велика цінність добре ім'я. Так, це цінність. Дійсна цінність. Я просто маленькая такое это. Я делала работу у одного заказчика, он очень богатый, и он постоянно был всеми работниками недоволен. Все у него не так, не так. И тут через два месяца такой плотной работы встречает меня жена его и говорит: «Лена, я первый раз за все время, за все года слышала, чтобы он кого-то хвалил». То есть это как бы, если идет, это не моя заслуга, я все время молилась, зная этого человека, то есть его характер. Я все время говорила: «Господь, поставь защиту, расположи его сердце». То есть это каждый день был промоленный. И поэтому я благодарю Господа, что для него я стала неким свидетельством. А чи ви знаєте, що означає ім'я Закхей? От я записав в 19-му году, 19 числа, 3-го місяця. Закхей – ім'я, що означає чистий і праведний. Але ми знали його і з другої сторони, та же чи ні? Так же. Чистий і праведний. Це дійсно, просто так імена не давалися. Кожне ім'я має свій смисл. І коли Закхей спортив своє ім'я, свою репутацію, та же чи ні, Бог дав можливість йому її виправити. І як він це зробив? Публічно возмістив ущерб. Публічно. Він не скривав, не ходив там, не ховався, він публічно це все зробив. І цим самим він підняв і свій авторитет, і Бога він цим прославив. Давайте перейдемо до другого пункту. Як много ви знаєте о добром імені? Відкриємо тести і подивимося, як ми з вами добре знаємо. Ви знаєте, я вдома писав ці тести і багато теж не дав правильних відповідей. А потім переосмислив, чому я дав те або інше определення. Давайте почнемо. Чоловік приобретає це добре ім'я, коли становиться відомим. Вірно і невірно. Вы ставите там, пожалуйста, отметки свои. Доброе имя напрямую связано с популярностью человека. Верно или неверно? Бог хочет, чтобы каждый христианин заслужил и хранил доброе имя. Бог не требует, чтобы христиане имели доброе имя в этом мире, потому что мир будет ненавидеть христиан.
Основной способ, которым сатана разрушает доброе имя христианина, заключается в том, чтобы соблазнить верующего совершить поступок, который в мире считается большим грехом. Верно или неверно? Если христианин испортил свою репутацию, он уже никогда не сможет ее восстановить. Верно или неверно? Бог требует, чтобы мы имели доброе имя и среди христиан, и среди нехристиан. Доброе имя и хорошая репутация – это одно и то же. Верно? Неверно. Если вы делаете то, что Бог называет правильным, тогда Он сам несет ответственность за вашу репутацию. Бог больше заинтересован в вашем послушании, чем в вашей репутации. Иногда Бог, защищая свою репутацию, допускает, чтобы при этом пострадала наша. Бог призывает христиан рассказывать о совершенных ими добрых делах, верно или неверно. Нет ничего плохого в том, чтобы дешево покупать вещи у ближнего, который очень нуждается в деньгах. Христианский лидер должен стремиться к тому, чтобы о нем все хорошо отзывались. 15-й вопрос. Главная причина, по которой мы должны иметь доброе имя, заключается в том, что оно повлияет на наш успех в будущем. Бедному человеку значительно труднее хранить доброе имя, чем богачу. Самый распространенный способ запятнать доброе имя – это идти на небольшие компромиссы. Если вы запятнаете свое доброе имя, то последствия это ляжут только на вас. Деловое партнерство – это, скорее всего, слияние имен и репутации, чем слияние капиталов. То, имеете ли вы доброе имя, зависит от того, чьего одобрения вы стремитесь достичь. Верно, неверно. Итак, у нас 20 вопросов. Какие можно вопросы повторить? Деловое партнерство – это скорее слияние имен и репутаций, чем слияние капиталов. Вопрос. Верно, неверно. Да, верно, неверно. То имеете ли вы, 20-й вопрос, доброе имя зависит от того, чьего одобрения вы стремитесь достичь? Имеете ли вы доброе имя зависит от того, чьего одобрения вы стремитесь достичь? Написали, да? Давайте тепер подивимося. Я сам неправильно дав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На сім, як перший раз готувався. Так, давайте ми з вами зараз відкриємо і подивимося вірні відповіді. Значить так. Перше. Невірно. Второе – неверно. Третье – верно. Четвертое – неверно. Пятое – неверно. Шестое – неверно. Седьмое – верно. Восьмое – верно. Девятое – верно. Десятое – верно. Одиннадцатое – верно. Двенадцатое – неверно. Тринадцатое – неверно. Четырнадцатое – неверно. 15-е – неверно, 16-е – неверно, 17-е – верно, 18-е – неверно, 19-е – верно и 20-е – верно. Давайте посчитаем, сколько у нас верных и неверных ответов. Сколько правильных и сколько неправильных. Запишите, пожалуйста, сколько правильных, сколько неправильных.
Итак, что же вы узнали о добром имени? У кого набралось 18-20 правильных ответов, поднимите большие пальцы. У вас хорошее понимание. Есть таким котом? Да, есть, слава Богу. У кого набралось 10-17 правильных ответов, помашите рукой. У вас удовлетворительное понимание. Слава Богу. У кого набралось 0 или 9 правильных ответов, хорошо задумайтесь. Это свидетельствует о плохом понимании. Но есть хорошая весть. Вы можете исправить это все. Сегодня мы выучим, как я тоже сколько ответов неправильных дал с первого раза. Пока не разобрал каждый вопрос отдельно. А можно в оправдание себе хотя бы один ответ? Просто я немножко неправильно поняла. Бог, например, Бог призывает христиан рассказывать о совершенных ими добрых делах. Так как надо было быстро думать, я попутала это со свидетельством. Поэтому написала «да». А так, конечно, о добрых делах только должен знать Бог. Я просто ну, как бы по быстроте попутала со свидетельством. Хорошо, принимаем. Мы должны свидетельствовать о том, что делает Бог в нашей жизни. А не мы лично, мы не хвастаемся, да, так или нет? Хвалящийся, хвались Господом. Я без микрофона, но вот 14-й вопрос. Христианский лидер должен стремиться к тому, чтобы о нем все хорошо отзывались. Но вы же говорили вам, если я вас буду. Хорошо. Хорошо, тут говорит. Не слышно. Так, пятый вопрос. Огласить верно-неверно? Основной способ, которыми сатана разрушает доброе имя христианина, заключается в том, чтобы соблазнить верующего совершить поступок, который в мире считается большим грехом. Объясняем, значит, дивиться, что происходит. Мы считаем, что вот этот грех большой, он и в мире большой, и среди христиан большой. И это только задача лукавого, чтобы мы совершали великие грехи. На самом деле, в большей степени мы отдаляемся от Бога маленькими грехами. И Він нам эти маленькие грехи постоянно подбрасывает. И мы вот дальше будем изучать, вы разберетесь в этом вопросе. Дальше там в этом уроке есть. Что нас не так великі, мы с вами пришли, мы оставили все явні великі грехи. Мы не пьем, не курим, не гуляем, не робим ніяких таких вещей, які б осуждались в мире. Но мы делаем багато таких вещей, які нас отдаляють от Бога. Это не должно такого быть. Перейдем с вами, время идет, у нас 2 часа всего-навсего. Перейдем с вами к третьему вопросу. Почему так важно иметь доброе имя? Для начала мы с вами определим, что такое доброе имя. Я попросил бы брата Витю прочитать определение. Добра репутація. Добра репутація, добре ім'я. Добра репутація – це відгуки про людину, які вселяють впевненість, оскільки від людини, про яку йде добра слава, можна чекати моральних та законних вчинків, навіть якщо вони їй не вигідні. На русском языке, пожалуйста. Доброе имя – это отзывы о человеке, которые вселяют уверенность, поскольку можно быть уверенным, что человек, имеющий доброе имя, будет поступать правильно с точки зрения закона и морали, чего бы это ни стоило. Хорошо. Мы усвоили, что такое своими словами. Кто может рассказать, Лена? Можно сказать, что такое доброе имя своими словами? Или добрая репутация? Кто может сказать? Понятно. Хорошо. Ну, брат сегодня рассказывал про то, что такие добрая репутация. Когда сказали, если бы не цей человек, я бы с вами не разговаривал.
Это яркий пример того, что человек построил репутацию таку, что коли пришлось одного, ему обратиться до другого человека, до якого зависело, скажем, ділові отношения, він понимал, що через цього чоловіка можна, його можна вислушати, з ним можна иметь діло. Тобто це чоловік надіжний, надіжний в своїх поступках, надіжний в своїх словах, відповідає за свої дії. В общем, в принципе, так. Да, доброе имя – это отзывы о человеке, которые вселяют уверенность. Это отзыв о вас. Уверены ли люди в вас, что вы поступите так, как это совесть требует, и закон, и мораль? Или вы будете на компромиссы, на какие-то идти, если вам будет неудобно? Давайте с вами прочитаем, почему так важно иметь доброе имя. Андрій, давай, пожалуйста. Чому важливо мати добру репутацію? Перше, ми представляємо Боже ім'я. Часто християни є єдиною Біблією, яку читають інші люди. А тому кожна наша дія у робочих стосунках має відзеркалювати біблійні істини, щоб нам не зашкодити Божому імені. Ви наш лист, якого всі люди знають і читають. 2 Коринтян 3:2. Чи було в вашому житті таке, що хтось відкинув християнство, побачивши, як ви повелися у справі? Хороший вопрос. Я думаю, він адресований нам всім нам. Може, хто відповість на цей вопрос? Чи були такі випадки в вашому житті, коли через вас ошибку або поступок неправильний, хтось відійшов від християнства? Може, хто засвідчить це? У мене... Я такого наче не пам'ятаю за собою, але бачив, що люди, дивлячись на поступки деяких християн, уходили з церкви. Добре. Ви знаєте, в моєму житті, як я тільки увірував, у мене був напарник, ми їздили на здоровій машині, на фурі. І він був... чоловіком, який шукав Бога. І він шукав, але через мене він не змог його знайти. Тому що я, будучи в стані дітським, питався йому доказати своїми словами, що Бог є і що треба вірувати, а так, як ми віруємо. І я своїми діями його від себе відтолкнув, він відійшов, не став зі мною працювати. І він пішов у православний храм туди служителем. І от буквально я, це 8 років пройшло, зустрічаю його, він іде мені на зустріч, він все время ізбігав мене. І я з радістю його зустрів, і він так зрадів, що мене побачив. І ми з ним довго стояли, бесідували, і я йому декілька разів сказав, він до мене пред'являв претензії там, були в нього, каже, я це не можу зрозуміти. Я йому сказав, я от що за собою відчуваю, це те, що я тебе від живого Бога відтолкнув. Оце моя провина. Я хочу, щоб ти знайшов таки живого Бога. Ми часто допускаємо помилки свої через, ну, по-русски слово невежество, невігластво. Опираючись на свої сили, ми хочемо щось зробити, а воно тільки шкодить Божій справі. Зараз, коли ми з братами їздимо і святкуємо, ми нічого не починаємо без молитви. Нас так навчили. Ми просимо Духа Святого, щоб Дух Святий працював через нас. І Авраам задавав такий вопрос, ну, питання. Да? Чи ви відчуваєте, коли ви ведете групу, чи бесіду ведете, розбираєте якийсь матеріал? Відчуваєте присутність Духа Святого? Я вам скажу так. І це не наша заслуга, це Дух Святий це робить. Можна. Я ще добавлю, знаєте, мене побуждає просто Господь сказати. Знаєте, тут написано, що ми письмо узнаваємо і читаємо всіми чоловіками. Но прежде всего, ми письмо для нашої сім'ї. Тобто,
наши, как говорится, везде, помните, есть пастырям там, если у тебя дома порядок, то, естественно, ты можешь влиять тогда и на других. То есть прежде всего на нас смотрят наши дети, если есть там неверующие жены, мужья, то есть прежде всего мы, вот написано, единственная Библия в их жизнях, это наша жизнь, посвященная не только в церкви, но полностью и дома, и где бы мы ни были, мы письмо для всех наших родных. Доброе. Пожалуйста, второе прочитайте. Добрым именем мы чтим родителей. Добрым именем мы чтим родителей. Первая заповедь с обетованием требует почитания отца и матери, ибо обещано, что только в таком случае мы будем иметь успех. Ефесянам 6:1-3. Запятнанное имя позорит родителей. Хранящий закон сын разумный, а знающийся с расточителями срамит отца своего. Притчи 28:7. Да, добро в притчах сказано, что кто расточительный, срамит отца своего. Родителей, да? Я б хотів спросить, Витя, о расточительстве. Что тут сказано? Расточительство, это значит, что-то имеешь и что-то расточаешь. Сын расточительный. Да, сын расточительный. Знаете, расточительство – это серьезный недуг нашего общества. И, скажем, в прошлом, когда не знал Христа, то много было такого расточительства в жизни. Приобретали то, что не нужно было приобретать. Тратили туда, куда не нужно было тратить. То есть, ну, много таких было нюансов. И много приходилось из-за этого страдать и семье. И поэтому также аморальный образ жизни, он тоже подрывал авторитет, и уже ничего с этого хорошего не выходило. Потому что, когда разрушаешь свой авторитет, за этим все. Это имя, оно очень дорого стоит, его нужно ценить. Нужно ценить, потому что, когда люди слышат о тебе и слышат о том, что... Знаете, когда я пришел ко Христу, мне получилось так... Мне сказали мои соработники, ты вчера с нами пил, ты что, святым стал? Понимаете? То есть резкая перемена и такая оценка. Да, Бог силен изменить ситуацию. Поэтому Господь, Он не зря пошел на Голгофский крест, для того, чтобы дать нам силу побеждать. Извините, что я так часто. Я хочу сказать, у меня родителей не было, я маму никогда не видела, но у меня есть дети. И первая заповедь с обетованием требует почитания отца и матери. Я думаю, самое лучшее, самое большое желание родителей – это чтобы их дети были с Богом. И поэтому, когда они видят, что дети искренно молятся, искренно идут за Богом, это самое большое почитание. Вот для меня, для матери, не то, что они там, то, что слушают, уважают меня, я очень радуюсь. Но когда я вижу, как они тянутся к Богу, или когда мой сын приходит и говорит, мама, настало время молитвы и чтения слова, это для меня самое лучшее почитание. Спасибо. Спасибо большое. Давайте, у нас время ограничено, чтобы мы успели все пункты разобрать. Значит, когда в моей жизни пришлось посмотреть на пример, такой, ну, не совсем, знаете, времена совдеповские, и мы посмотрели на жизнь наших, как бы, жены, бабушка была верующая, но муж был неверующий. Из 11 детей никто, ну, недавно одна из дочерей пришла к Богу, все остальные... отрицательно настроены были. Мы с женой взяли это на вооружение, как бы, и стали смотреть за своей жизнью, чтобы нам приобрести детей. Из 5
четверо члены церкви. Ну, а меньше еще, так сказать, растет еще. 14 лет он в процессе, так сказать. Это тоже такой крепкий орешек нам попался. Так что трудимся над ним и молимся. Добрый. Андрей, прочитайте, пожалуйста, третий пункт. Почему нам так важно? Ми передаємо добру репутацію своїм дітям. Успадковане добре ім'я є значно вагомішим за успадковані гроші. Вашим дітям через вашу репутацію доведеться або зносити насмішки та стикатися з негативними наслідками, або радіти похвалі та пожинати добрі плоди. Пам'ять про праведного на благословення, а ймення безбожних загине. Приповісті 10.7. Що я скажу, що я служу в центрі реабілітації, і я от на цій втраченій репутації надивився сіки. От, і на життя дітей, і на життя сімей. Тобто на нас лежить величезна відповідальність за те, щоб наша репутація як мінімум відновилася. Зі своєї сторони докласти всіх, яких необхідні зусилля, щоб та репутація відновилася. Звичайно, не сильно так покладатися на себе, що там я щось там можу. Ми знаємо, наскільки ми силачі, да? Такі в цих в кавичках. От. Але коли людина вірить в Бога, то Бог відновлює репутацію. Я хочу прочитати таке коротеньке визначення реабілітації. Будь ласка. Як відновлення. Поновлення втраченого доброго імені, відновлення репутації, поновлення прав, відміна необґрунтованого звинувачення, тому що воно прибите до Христа, написано Колосян 2.1. Відміна необґрунтованого звинувачення невинної особи через відсутність складу злочину. Комплекс заходів та послуг, спрямованих на відновлення здоров'я, працездатності людей з обмеженими фізичними і психічними можливостями внаслідок перенесених травм і захворювань для відновлення позитивного відношення до родини, суспільства і життя. От я на своєму прикладі пережив це все. Господь відновив мою репутацію, тому що я пройшов і наркотики, і алкоголь, і все таке, значить. І я абсолютно втратив і добре ім'я, і репутацію. От, і Господь з роками, звичайно, не так, ну, якби з краю, відновив це все. Значить, на прикладі просто скажу, у мене була сусідка, бабушка, яка мене знала з малюсінького. І коли, наприклад, всі приходили, там, ну, калядували ми ще в дітстві, там, знаєте, там. І от всім давала 10 копійок, мені давала 5 рублів. А, ну, тобто в мене був високий кредит довіри. А потім, коли я втратив репутацію, прийшов позичати 10 гривень, вона каже, тобі не дам. Втратив репутацію повністю. Коли покаявся, пройшло якийсь час, кажу, бабушка Настя, позичте 500 гривень. Пішла в хату, мовчки винесла гроші, дала мені, потім спитала, коли віддасиш. От вам наявний приклад поновлення доброго імені. От. І я, тому що я бачу в служінні, я бачу багато таких от ребят, як я, що Господь здатний відновити. Єдине, щоб з нашої сторони було прагнення, і щоб ми були... Ми повертаємося до Захії, так чи ні? Так, готові були платити. І яким став? Так, так. Правильно. Дякую. Добре. Еді, брат, пожалуйста, ми четверте. Оно необходимо нам для деловых отношений. Основой успешной предпринимательской деятельности является репутация человека, который ею занимается. Как бы ни было в этом мире, мы прекрасно понимаем, что люди, даже те, которые сами обманывают, но они стараются иметь партнерские отношения с теми, кто не обманывает. Вот так устроено, и поэтому мы больше и больше сейчас видим, что люди стремятся иметь отношения с людьми, которые имеют хорошую
репутацию, хорошую репутацию, это, конечно, приятно, когда вот о чем-то очень хорошо отзываются. Ну, например, у меня есть мастерская, и когда люди говорят, что, скажем, это лучшая мастерская в городе, то это приятно, это просто приятно слышать, и знаю, что люди идут и обращаются, потому что там качественно делают работы. То есть вот это очень и очень, ну, необходимо, потому что она становится конкурентно устойчивой. И те люди, которые не имеют, скажем, такого доброго имя, то многие бизнесы, все, он просто закрывается, потому что люди перестают работать, банкротятся, да. Да, добре. Ми розібралися з вами, чому так важливо мати добре ім'я. Тепер давайте розберемо з вами основні требування для приобретення доброго ім'я. Ну, почнемо, це опять прочитаємо з вами определення самого. Лена, пожалуйста, прочитайте, будь ласка, добре ім'я. Да, определення. Будемо повторяти як мантру. Доброе имя – это отзывы о человеке, которые вселяют уверенность, поскольку можно быть уверенным, что человек, имеющий доброе имя, будет поступать правильно с точки зрения закона и морали, чего бы это ни стоило. Давайте разберем, значит, пункты такие. Будьте верны своему слову. Бути вірним своєму слову. Добра репутація у справах найперше залежить від того, наскільки підприємець виконує свої обіцянки та взяті зобов'язання, навіть у тих випадках, коли це стає йому невигідно. У певному розумінні репутація людини виміряється надійністю даного нею слова. Псалом 15. Бог постійно нагадує нам бути не багатослівними, а сказані слова добирати обережно, щоб ми могли дотримати обіцяного. Ми маємо бути швидкими на слухання, але повільними на слова. Якова 1.19. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі. Тому-то нехай нечисленними будуть слова твої. Екклезіастам 5.1. Андрій, пожалуйста, скажіть, чи були у вашому житті такі випадки, коли ви сказали поспішно, дали обіцяння, а потім прийшлось виконувати їх вам через силу? Чи були такі? Да. І я скажу, що коли я, ну, виконував те, що я робив, Бог мене благословляв. От у мене був такий конкретний примір. Я пообіцяв, там, я не мав його робити, але пообіцяв. І після роботи в 11 часов мені прийшлося йти, ну, в одну сторону я доїхав через весь город, а потім довелося йти пішки і до 3 часов ночі ремонтувати там мопед. От я пастора, будемо говорити так, виручив, а вранці приїхав несподівано дружиний брат, ну, тобто без всяких там заяв, приїхав, подарив комп'ютер. Дякую, добре свідчення. Добре свідчення. Тут є ось тести невеличкі, і ви вдома можете це все проставити, проаналізувати. Ви побачите, наскільки ви точно виконуєте свої обітниці, які ви давали. Коли я вдома це робив, мені не дуже понравилось, в якому я состоянні. Не дуже понравилось. Давайте прочитаємо вторе зразу. Возврат одолжених вещей. Возврат одолжених вещей. В Писании очень четко сказано о том, что человек портит свою репутацию, когда не возвращает то, что одалживал. Нечестивый берет взаймы и не отдает. Псалом 36:21. Друзья нередко одалживают вещи или деньги друг другу, не беспокоясь об учете, потому что
часто случается так, что у человека внезапно возникает какая-то нужда, и он просит у друзей ту или иную вещь, имея искреннее намерение как можно быстрее ее вернуть. Но потом нужда перестает быть такой острой, и человек забывает об одолженной вещи, а владелец нет. Время идет, а вместе с ним растет и риск того, что испортится и одолженная вещь о дружбе. И дружба. Мне на память приходит одна ситуация, когда мы только готовились начинать строить христианский центр в городе, и нам немножко передали денег для того, чтобы мы сделали проект и отвод земельного участка. И я помню, я шел в кассу для того, чтобы проплатить деньги. Ну, раньше везде за все нужно было платить. И я знал точно, сколько у меня было денег, но их не хватало, и надо было поменять $100 в обменке валюты на рынке. И я тогда еще не знал этого человека, я подошел, дал ему деньги. Он дал мне деньги, я их не посчитал, положил в карман и пошел в кассу. Когда я начал платить в кассе, я заплатил, у меня еще остались деньги. Ну, тогда курс 1,8 был. Но у меня остались лишние деньги, и я просто понимал, что эти деньги мне передал этот человек, больше дал за эти $100, нежели нужно было. Я помню, я вернулся, это недалеко было от рынка, подошел к нему и говорю: слушай, я говорю, ты мне неправильно дал деньги при обмене. Он сразу возмутился, я говорю, такого быть не может, чтобы я ошибся. Я говорю, ну, ты не меньше, ты больше, говорю, дал мне денег. И достаю там, возвращаю эти деньги. Он на меня посмотрел, говорит, а что ты пришел? Неужели ты думаешь, что я за этих денег обеднел бы? И с того дня вот мы познакомились, и по сегодняшний день мы имеем хорошие отношения, здороваемся все время. И он всегда по хорошему курсу менял деньги и тайно. Вот такая ситуация. Слава да. Богу, добрый приклад. Добрый. Лена, прочитайте, будь ласка, третий. Использование. Используйте верные меры и весы. Божьи глаза обращены на каждое действие, которое мы совершаем в бизнесе. Нечестность по отношению к человеку, которому вы что-то продаете или у которого что-то покупаете, является грехом не только перед этим человеком, но и перед Богом и установленным им порядком. Бог однозначно говорит нам о том, что Он утвердил верные меры и весы. Верные весы и весовые чаши от Господа. От Него же все гири в сумме, притча 16:11. У торговцев на рынке часто было два комплекта гирь. Один для покупки, другой для продажи. Гири, используемые при покупке товара, были тяжелее гири, используемых при продаже. Совершенно очевидно, что это было нечестно, потому что при закупке на весы приходилось сыпать больше зерна, чем при продаже. В Библии мы неоднократно видим, что Бог осуждает такую практику. Неверные весы – мерзость пред Господом, но правильный вес угоден Ему, притча 11:1. Неодинаковые весы, неодинаковая мера, то и другое – мерзость пред Господом, притча 20:10. Мерзость пред Господом, неодинаковые гири и неверные весы, недобро, притча 20:23. Интересно, не случалось в вашей жизни? Я... По роду деятельности, да? Да, по роду деятельности я тоді могу я, передать кому-то. Тоді я засвідкую, в мене таке в житті було в житті. У мене на ринку електронні... У мене в житті були такі випадки, коли я читав вот эти слова, мерзость пред Господом, неодинаковые гири, неодинаковые весы. Електронні віса в мене були і показували не в мою сторону. Бо що я вес не взвішую, вони менше на 1.5 кілограма там показують. І я так торгував, ну не знаю, може, от може, ну не знаю, довго торгував. Поки об этом не узнав, случайно. Я купив нові віси. А ці віси провірив сразу, взяв гирі, у мене ж гирі там 5 кілограм, 6, все провірив. Показують нормально, все, слава Богу, працюю. Приходить жінка, вона надумала похудіти.
Раз прийшла, взвісилась у другого чоловіка і прийшла до мене. Каже, ти неправильні віси, не показують більше. Не може бути такого. Ставлю гірі, от смотри, пожалуйста. Точно определяється через время, що мої віси показують, починають показувати неточний вес з 50 кілограм. До 50 показують чіткий вес, після 50 нечіткий. Я даю указання роботнику своєму, який працює. Кажу, після 50 кілограм збрасуй кілограм. Ну, він це не завжди діяв, а от ці слова передо мною завжди. Відповідальність на мені. І мені прийшлося покупати нові віси, тому що я не хочу. Будь мерзким перед Господом. Советую вам это делать. Я не лезу в электронику, потому что лучше поменять их. Взял нормальный теперь веса, слава Богу, хорошо. Электронный. А ты до дому забрал. Старый. Ой, я не скажу, китайские все они. Китайские. Дочитывать? Да. Мясо хорошее. Он говорит, тебе хорошее или с правильным весом? Он говорит, мы хорошие, с правильным весом. Он говорит, ну у нас только один тут, говорит, есть баптист. Он торгует всегда правильно, у него вес всегда точно. Это Игорь. Ну, я поинтересовалась, что это за Игорь. Оказывается, в нашу церковь ходит, мы даже не знали. Бачите, як добре, коли відзиваються за ваших братів так, положительно. Ну ви не думайте, що за вас завжди так будуть казати. Багато таких людей, які завісливі. Ну це все, ви бачите, це воспитання, ну, в різних культурах є, коли люди питаються за счет другого нажитися. Ну більше всього це було в совєтське время. Ми знаємо, як це все відбувалося і хто як зарабатував. На 100 рублей прожити невозможно, сім'ю кормити треба, і кожен викручувався як мог. И это оно привито в нас, как бы, в природе. Нам надо это все пережить и искоренить. И чтобы у нас его не было. Своим личным примером. Мы тут немножко, Лена, да, еще перерываем. Да, дальше, да. Владимир, да. Я уже хотел, очень важный отрезок в конце. Мы будем читать, сейчас Лена будет продолжать. Использование неверных мер или весов не является крупной кражей. Фактически, это многократное небольшое обкрадывание большого количества людей. Но обратите внимание, как сильно Бог осуждает и наказывает обман в торговле и даже незначительную выгоду, полученную нечестным путем. Могу ли я быть чистым с весами неверными и с обманчивыми гирями в сумме? То и я не цельно поражу тебя, ты будешь есть и не будешь сыт, будешь сеять, а жать не будешь, будешь давить оливки и не будешь умощаться елеем. Составьте список тех, кого вы обманули, и верните все, что вы несправедливо присвоили себе. Не делайте неправды в суде, в мере, в весе и в измерении. Да будут у вас весы верные, гири верные, ефа верная и гин верный. Я Господь, Бог ваш. Вот я могу добавить только единственное в измерение. Измерение – это моя специфика, и здесь я благодарю Господа. Раньше было, да. Обманывала там, например, квадратура 30, я пишу 35, округляю типа. Сейчас я все четко вымеряю, то есть в этом я стараюсь быть честной. Спасибо большое. Перейдем к четвертому. Откажитесь от выгоды за счет убытка. Відмовлятися від зиску спричиненого втратами інших. Бог засуджує несправедливий прибуток. Він попереджує, що ті, хто отримує нечесний зиск, збирають його собі на шкоду, то вони на кров власну чатують. Засідають на душу свою. Такі-то дороги усіх, хто заздрий чужого добра. Воно бере душу свого власника.
Приповісті 1.18.19. Репутація людини, яка отримує прибуток з втрат інших, зазнає серйозної та тривалої шкоди. Так і нижче, так? Да? Ага. Такі способи заробітку можуть бути законними, але якщо джерелом зиску є використання скрутного становища іншої людини, то це є порушенням Божого Слова. Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. Псалом 41, 2, 3. Добре. Будь ласка, брат, скажи, о чому тут іде річ? Ну, допустим, я скажу, по приповістям 1.18.19, там написано, такі-то дороги всіх, хто заздрить чужого добра, воно бере душу свого власника. Російський переклад, там написано, воно отнімає життя у завладівшого їм. І от я хожу в СІЗО, і от ми сіли, порахували, парень отримав 4 роки за те, що вкрав на 2 тисячі солярки. Я кажу, давай представ, посчитаємо, скільки ти заробив би за цих 4 роки. От, получилося 240 з лишнім там тисяч. Вкрав на 2, а на 240 заплатив. Тільки заплатив уже своїм життям. От кажу, ти щось украв, а воно в тебе 4 роки житті вкрав. За які б ти заробив би в десятки раз більше грошей, ніж ти вкрав. Да, важка наука. Треба казати спасибо Богу за науку, що тільки скільки дали, а не більше. Могло би більше бути. Ну, так я думаю. Ну, є шанс, так же? Так, звичайно. Так. Добре. По часу нам треба вже до п'ятого переходити. Современно оплачивайте счета. Своевременно оплачивайте. Своевременно. Для того, чтобы иметь доброе имя, нужно вовремя оплачивать счета. Задержки оплаты являются нарушением четкого библейского указания. Не говори другу твоему, пойди и приди опять, и завтра я дам. Когда ты имеешь при себе, притча 3.28. Обратите внимание, что в Божьих глазах задержка оплаты даже на один день после выполненной работы считается опозданием. Такое указание имеет серьезное основание. Те, кто занимается предпринимательством, нередко оказываются в трудных финансовых обстоятельствах, выполняя свои финансовые обязательства перед другими людьми. Они зависят от того, насколько своевременно другие рассчитываются с ними. Когда оплата задерживается, страдает репутация должника и теряется доверие к нему. Если человек видит, что не может вовремя рассчитаться, он должен заблаговременно уведомить об этом продавца или поставщика и договориться о других сроках, чтобы снискать себе репутацию человека, который всегда платит вовремя. Возьмите себе за правило сразу платить полную сумму за оказанные качественные услуги. Для этого, возможно, понадобится приложить немного усилий, чтобы откладывать необходимые средства и не потратить их на другие вещи. Наша обязанность тех людей, которые занимаются предпринимательством, или работатели, как мы говорим, работатели, они на самом деле должны вовремя, в первую очередь, платить налоги. И мы знаем, что государство так строит свои отношения с нами, что если ты вовремя не заплатишь, то они свое возьмут. Они с тебя пенё и прочим, и штрафы у них серьезные. А вот часто люди вовремя не выплачивают зарплату тем людям, которые у них работают. Это уже проблема. Поэтому человек должен в срок оговоренный вовремя оплатить
Или же, если же не получается, он видит, что это не получится, он может просто с этим человеком или людьми переговорить, объяснить ситуацию, они поймут. Тогда это не будет проблемой. А если просто не выплачивать и не давать, а просто говорить, подожди, но это и есть нарушение перед Богом. Доброе. А мы вовремя должны платить счета за газ, за свет, за аренду в установленные сроки. Лена, как вы думаете? Или оттягивать до последнего дня? Вовремя, слава Богу. Хорошо, давайте перейдем до шестого. Общайтесь с мудрыми и благочестивыми людьми. Другие люди будут оценивать нас на основании того, с кем мы общаемся. Дружба не с теми людьми – это постоянная опасность для доброй репутации. Писание очень ясно говорит об этом. Не обманывайтесь. Худые сообщества развращают добрые нравы. 1 Коринфянам 15:33. Наши друзья влияют не только на то, как другие люди судят о нашем характере. Их влияние распространяется и на наши суждения относительно основных решений в жизни. Общающийся с мудрыми будет мудр, а кто дружит с глупыми, развратится. Все ли ваши друзья имеют хорошую репутацию мудрых и благочестивых людей? Ну, здесь говорить как бы особо много нечего, мне кажется, каждый понимает. Просто даже вот пример, я буквально недавно клеила обои бабушки, которая ну, до такой степени матюкается, что это просто невозможно было там находиться. И когда я оттуда вышла, у меня эти маты еще в голове звучали, и я молилась, чтобы Господь очистил. То есть вот вам влияние. С кем мы находимся, то, ну, то и... Да. Скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты. Да, хорошо, спасибо за это свидетельство. У нас следующий пункт будет «Три ключевых фактора, стоящих за добрым именем». Я хотел бы, чтобы прочитали для начала снова. Определение доброго имени. Добра репутація – це відгуки про людину, які вселять впевненість, оскільки від людини, про яку йде добра слава, можна чекати моральних та законних вчинків, навіть якщо вони їй не вигідні. Добре. Переходимо. Три ключові фактора, стоящих за добрим іменем. Як золото випробовується вогнем, так само і репутація людини випробовується під тиском звинувачень та негативних реакцій. Фарисеї намагалися очорнити ім'я Ісуса Христа, закидаючи йому за вину товариство негідних людей, порушення суботи та богохульство. Дружина Потіфара намагалася зруйнувати репутацію Йосипа, неправдиво звинувачуючи його в розпусті. Репутація, яка витримала пробу вогні, може освітити шлях для прийдешніх поколінь. Як мудро сказано, як золото іспитується огнем, так і репутація чоловіка іспитується під давлением обвинений. Нас часто брати і сестри обвиняють ложно у тому, що ми ніколи не робили. І нам треба в цих випадках ну, просто мати витримку, молитись за цих людей, так як Біблія вчить нас. Я думаю так. Лучше расскажешь, да? Знаете, в своей ну, короткой, может быть, жизни и служении нашей семье много пришлось перенести. У меня все время супруга говорила, как ты ложишься и спокойно спишь. Я, говорит, не могу заснуть, я постоянно, не знаю, Бог давал сон, спокойно спал, много всего. Вот в самом начале служения Бог положил мне на сердце никогда ни с кем не выяснять отношений. И я скажу, слава Богу, по сегодняшнему дню, кто бы что ни говорил, или еще что, я никогда ни с кем не выясняю отношений. В принципе, если ты считаешь, что я виноват, докажи, а я оправдываться не буду и доказывать, что нет, что бы ни говорили по сегодняшний день. И это настолько облегчило мою жизнь,
ну, лично мою супругу не очень легко, она, ей тяжело переносить, но она и по сей день, ну это же неправда, ну как ты можешь молчать? Я говорю, а зачем, кому я буду доказывать? Потому что всякий раз, когда человек начинает доказывать свою правоту, это всегда выглядит, как вроде бы он оправдывается. Поэтому зачем оправдываться? Если люди считают, что я не прав, пусть они доказывают. Я на это время тратить не буду оправдываться. Знаете, и это ну, по сегодняшний день ну, очень благотворно служит. И добра порада запишіть, будь ласка. Серце, да. Запишіть, це добра порада, дійсно. Не вступати в спори, в скандали, коли на вас нападають. Давайте прочитаємо мотиви. Що ближе нами внутрі мотиви? Бог предупреждает, что тайные мотивы человеческого сердца в конечном счете определят, насколько хорошей и прочной будет его репутация. Если человек движим в своих тайных желаниях жадностью, гордостью или похотью, то рано или поздно эти желания начнут влиять на его мысли и поступки, и это погубит его доброе имя. Я Господь. Проникаю в сердце и испытываю внутренности, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его, Иеремия 17:10. С другой стороны, если тайные мотивы сердца человека – это угождение Господу и расширение его царства, то его доброе имя сохранится даже тогда, когда он ненароком спотыкается. Ибо семь раз упадет праведник и встанет, а нечестивые впадут в погибель. Притчи 2:16. Если человек втайне желает разбогатеть, его будет манить к таким людям и схемам, которые навредят его жизни и погубят его репутацию. Именно по этой причине Бог предупреждает, что те, кто втайне желает быть богатым, впадает в искушение и в сети, и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. 1 Тимофея 6:9. Если же тайным мотивом человека является стремление к горнему, а не к земному, то такой человек сможет пережить потерю временного имущества, получив при этом более глубокое понимание жизни и обогатившись духовно. Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел тщетою, да и все почитаю тщетою ради превосходства познания Христа Иисуса Господа моего. Для Него я от всего отказался и все почитаю за сор, чтобы приобрести Христа. Филиппийцам 3 глава 7-8 стихи. И тут еще есть таблица, в которой написаны правильные и неправильные мотивы, чистые и неверные мотивы. Испытание мотивом. Чтобы мы внутрь за все могли посмотреть. Лена, прочитай, пожалуйста. Испытание мотивом. Испытание мотивов. Потеря имущества из-за природных катаклизмов. Все читать, да? Да, правильно. Правильно. Чистые мотивы, да? Да. Благословите Господа. Неверные мотивы. Благословите. Проклянете Бога. Второе. Возможность обогатиться за счет другого человека. Чистые мотивы. Отвергните такую возможность и неверные оправдаете такую возможность. Третье. Ложные обвинения в бизнесе. Чистые простите, неверные обидитесь. Четвертое. Критика за неверное деловое решение. Чистые. Исправите ситуацию, неверные озлобитесь. Пятое. Неприятие или непризнание. Чистые. Будете искать утешение в Писании. Это точно. Неверное. Будете вслух выражать недовольство. Шестое. Нерешенные трудности и проблемы. Чистые. Будете уповать на Господа. И неверные. Будете раздражаться. И седьмое. Обман со стороны другого христианина. Чистые мотивы. Обратитесь к нему лично. И неверные мотивы. Станете судиться с ним. Вот интересно. Шестой пункт.
нерешенные трудности и проблемы. Их у нас так достаточно, проблем, и они так часто возникают у каждого из нас, так же, чи не? И тут правильно надо принять. Будем уповать на Господа. Трудно, да? Мы вот недавно было, ну, может, месяц назад. По дождю обычно привозят товар и выгружают по дождю. И велика партия товара и дорогостоящая, она намокла. Я не мог сдерживаться. Я вам кажу, я вышел, я не могу. Не могу. Не могу. Кажу, спокойно. Молчи. Спокойно, молчи. Я себе просто потушил. Довірився Богу. И все обошлось, слава Богу. Я просто только хотела сказать, что, знаете, тут не бывает, мне кажется, уповает уже тот, который, скажем, как Байбл, уже с опытом, ну такой, скажем, ну, старичок, скажем, уже и по времени, по опыту. А мы вот, наше поколение, я бы не сказала, что я учусь уповать, но в то же время во мне происходит борьба. Я раздражаюсь, но я в тот же момент я понимаю, что мне надо уповать. То есть и происходит борьба. А с опытом уже приходит, когда уходит раздражение, и мы имеем этот мир, который превыше всего, и тогда мы уже всецело уповаем. Но это надо, ну, вырасти в этом. Я сделал вывод от того, что я буду раздражаться, ситуация не изменится. А только ухудшится состояние мое, будет потом еще душа болеть. И поэтому я лучше себя сразу погасить, чтобы не раздражаться, не разжигаться. Дякую вам. Так, давайте прочитаем за совесть. Сумління. Правильні мотиви є основою для чистого сумління, а чисте сумління – основою для доброї репутації. Мати чисте сумління означає у глибині серця бути впевненим у тому, що ніхто не може вказати на нас пальцем та сказати, що ми, образивши людину, не спробували виправити свої помилки. Така внутрішня впевненість є найефективнішим захистом проти будь-яких нападок на нашу репутацію. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немовби злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. 1 Петра 3,16. Чисте сумління дає внутрішній поштовх до того, щоб навіть тоді, коли власна репутація піддається пробі, продовжувати чинити добро. Саме завдяки витривалості у добрих справах вдається здобути Божу нагороду та утвердити добру репутацію. Поводитися поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немовби злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. 1 Петра 2:12. Добре. Хто може сказати по цьому поводу? Чи були такі випадки, Андрій, опять до тебе свідчення доходить? Були такі випадки і у мене, коли приходилося за свої вчинки просити вибачення. Сина меншого, ну, однокласники тероризували, ну, перестрівали, били, і хлопець від цього дуже страждав. І був такий момент, коли я не витримав, зустрів цього однокласника і так підняв його і поставив на землю, сказав, будеш його, ну, обіжати, буду з тобою розбиратися інакше. Але я не знав, що вийшло тоді, після цього, як він додому пішов, що там сталося.
І Господь мене побудив духом піти і вибачитися за те, що я зробив. Я пішов, просив вибачення. І на той час я не знав, що вони написали заяву на мене, на участковому. Після мого вибачення вони бачили, що я щиро вибачався, і вони забрали ту заяву. Я вирішив, я таких помилок більше робити не буду. А про заяву я дізнався лише тоді, коли мені участковий про це розповів. Так Господь виправив мою помилку, допоміг мені. І наші стосунки змінилися. Навіть після цього змінилися наші стосунки на краще. Так що Господь такі, через такі випробування проводить. Роздивились ми совість, да, що по совісті, Андрій, ти можеш сказати? Значить, я такий приклад скажу. Моя дружина, якось її в церкві обідали, ну, незаслужено, вона прийшла і плаче. І приходить батько і каже, чого ти плачеш? Ну, так мене обідали, незаслужено. Каже, доця, якщо часника не їла, з рота не воняє. Ну, батько всю життя проробив з людьми, знаєте, голова профкому, він на ці всі ситуації надивився безліч. І такий короткий резюме, одна фраза, раз і сльози висохли. Каже, доця, якщо часника не їла, з рота не воняє, успокойся. Добре, він сказав, не часник, ну ладно. Гарний приклад, добре. Ви поняли, коротше. Пріоритети, тепер... Подивимося, що є пріоритетами в нашій житті. Прочитай, будь ласка. Пріоритети. Наші мотиви відкривають те, якими є наші істинні цілі. А наші пріоритети свідчать про наші цінності. Перевіркою мотивів може бути наше ставлення до грошей, а перевіркою пріоритетів – ставлення до часу. Своїми пріоритетами ми показуємо іншим людям, що для нас дійсно найважливіше – гроші та статки чи духовні та сімейні обов'язки – разом зі служінням іншим людям. Коли у людини не впорядковані пріоритети, то вона сама руйнує стосунки з іншими. А саме стосунки відіграють найбільшу роль при утвердженні та збереженні доброї репутації. Напевно, щоденні рішення, що приймаються в царині пріоритетів, і матимуть найбільший вплив на те, що ми вибиратимемо – добре ім'я чи велике багатство. Так, добре. А скажи, пожалуйста, як пов'язані і пріоритети і мотиви? Вони роздільні или... Я без... Пріоритети і мотиви пов'язані між собою, і вони як-то впливають друг на друга? Ну, звичайно. Пріоритети – це те, що людина робить в першу чергу. Наприклад, якщо в людини пріоритет фінанси, вона їде заробляти гроші. Вона залишає служіння, сім'ю, все одно. Раз і поїхав собі там. Я... Вирішив там, що мені треба вже там розвіятися. Так розвіятися і заробити. Це, ну так, да, це настоящий мотив, якби. Ну він каже, що мені ж треба сім'ю кормити, правильно? І на півгода в Польщу. Що тут ця жінка там? Жінка троє дітей, садики, встає в 6 утра, біжить, як коняка, нав'ючена цими дітьми. І... А він півгода в Польщі там і приїхав, куклу привіз. Ну то, понятно, в нього пріоритети такі і... Жити одному без сім'ї, да. Це добре. Ну, не з правильної точки зрення ми определили, що це добре для того чоловіка. Значить, і от якщо, наприклад, в людини мотив дійсно сім'я, то, ну, допустимо, ми з вами тут вже всі зрілі люди, нам вже навіть не треба нічого розказувати. Ми з вами все це побачимо, звичайно, по його діям. Які дії він буде робити в першу чергу, чи вона, і буде ясно, які в неї, ну, справжні мотиви, звичайно. Да. Тобто, якщо людини там пріоритет служіння, вона служить церкві, вона знайде роботу і поставить на вуха весь город, вона все знайде, і все буде хорошо. Так, час так швидко плине. Брат Едік, пожалуйста. Когда мы будем иметь правильные приоритеты? Когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог будет помогать нам в том, чтобы наши дни были более плодотворными.
когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог пошлет нам свою милость и благосклонность других людей. Когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог будет направлять нас в принятии ежедневных решений. Когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог даст нам покой и здоровье. Наши приоритеты являются правильными, когда мы чтим Господа от начатка всех наших прибытков. И тогда наполнятся житницы твои до избытка. Притчи 3:10. Признаком приоритетности того или иного дела является не то, сколько времени затрачивается на его выполнение, а то, насколько трудно вас от него отвлечь. Как-то меня еще научил один старший человек в начале моей работы. Он сказал, что заработок или заработки зависят не от того, сколько ты времени потратишь на это, а заработок это тогда, когда ты очень мало потратишь время, но заработаешь хорошую сумму. Вот то, что брат говорил, что человек уезжает на полгода, вроде бы на заработки поехал, а в итоге привез почти ничего. Это не заработок, а заработок, когда человек, то есть ищет или работу, или что, чтобы короткое время проработать, но плодотворно, но в это время получить хорошие деньги. Для этого треба мати навыки. Ну и все остальное. Золотые руки, чтобы... Ну, если есть чем. Ну а если нету чем, то тогда не нужно ехать на заработки. Да. Ну, то есть, тут, ну... бачите, как сказано, сколько, не сколько времени потратим, а насколько трудно вас от него отвлечь. Что нашим сердцем? Ну, это понятно, да, это понятно. Здесь в том и заключается, что перед нами, какая наша цель, для чего мы живем. Для чего мы живем, да. Поэтому, да, то есть если для человека, или еще, знаете, может быть, есть такое выражение, что есть люди, которые работают для того, чтобы жить, а есть люди, которые живут для того, чтобы работать. То есть приоритет, вот говорят трудоголики, да? Человек работает и работает, а ему не важно, какой результат, но он сутками будет работать. И есть человек, он работает ровно столько, сколько он может заработать денег для того, чтобы прожить. Так вот, этот приоритет наш, работать для того, чтобы зарабатывать деньги на жизнь, а не просто жить для того, чтобы, ну, имеется в виду, работать. А что для христианина является приоритетом? Служение Богу. Служение Богу. Да. Ми з вами тратимо дуже багато часу на те, щоб правильно зрозуміти, що від нас хоче Господь. Щоб правильно навчитися виконувати Його роботу. От ми з вами збираємося тут уже не один раз. Бог виділяє нам цей час, ми приїздимо сюди, щоб навчитись правильно виконувати Його роботу. Це є для нас пріоритетом. Ви бросили кожну свою сім'ю, дітей бросили, роботу бросили. Для вас пріоритет на даний момент учоба, щоб послужити Богу. Це правильний пріоритет в житті. А мотиви які? Мотив який? Змінити свою життя і життя тих, кому ми будемо потім об этом говорити. Угу. Лена, а ну мікрофон. Мотив який? Ну, прежде всего, змінити свою життя, своє отношення. И потом уже, начиная с себя, продолжить дальше, передавая другому поколению, другим людям. Я коли сидів, розмышляв вечером, коли прочитав одне высказывание, яка ж моя цель стать християнином? От цель моего життя. Ну, став я християнином. Цель яка? Що це мені дає? Я прийшов к виводу, я хочу мати місце там на небі, завдячуючи Ісусу Христу. От моя цель туди попасть. А моя цель, знаете, какая? Да, Иисуса Христа, то, да. Я задумывалась не просто попасть туда. У меня все время перед глазами, как я стою перед Господом, а что я успела? Я не знаю, сколько отмерит мне Господь. Но у меня все время вот эта картина стоит, что я ему скажу? И как мне потом, ну, будет стыдно? То есть я хочу, сколько мне отмерено, постараться, ну, по максимальному... от своих сил послужить. Добре. Добре, дивіться, у вас є у всіх тут два кружочка. І в них отмічені пріоритети вашої життя. Правильно, правильно. Правильний пріоритет. Мікрофон.
Вибачте, будь ласка. Правильні пріоритети в одному кружочку відмітити і невірні цілі. От роздивіться, будь ласка, і кожен в собі і спитайте, ви правильні пріоритети вибрали? Или невірні цілі поставили перед собою? Я багато наблюдаю і по своєму служенні християн, які більше служать людям. Більше служать людям. І це, знаєте, як норма. Вроді це ж біблійський принцип, служить людям. Так же чи ні? А відповідальність в першу чергу лежить в духовній обов'язанності. Сім'я, ви бачите, от яка. Скільки треба сім'ї служити, бо в сім'ї це основне служення проходить. І скільки треба служити другим. Щоб не було цих, щоб не було цих перекосів. Так. Ну ви бачите, що на духовні обов'язки йде половина, 50%, так же чи ні? Трошки менше йде на сім'ю. І для других ви повинні определити, скільки ви виберете времени. Добре. Ви знаєте, іміть добре ім'я – це дуже добре. Ну є завжди противник, той, що не хоче, щоб ми іміли це добре ім'я. І далі ми перегорнемо з вами сторіночку, є таке поняття, як компроміс. Ми з вами прочитаємо, тут не так уже багато, дві страниці, і определимо, що це таке компроміс за слово, і як його ізбігати. Ігорюк, будь ласка. Компроміси та поступки. Щодня ми стикаємося зі спокусами не до кінця дотримати Божі стандарти, а піти на певні поступки. І людина, прагнучи додаткового прибутку, може піддатися такій спокусі, але це призведе до втрати доброї репутації. Точка, давайте зараз прочитаємо. Вітя, прочитай. Определення. Будемо часто читати определення. Будемо часто читати определення доброго імені, щоб воно у нас запечатлілося, було запечатлено. Скільки разів читав. Добра репутація – це відгуки про людину, які вселять впевненість, оскільки від людини, про яку йде добра слава, можна чекати моральних та законних вчинків, навіть якщо вони їй невигідні. Так, читай далі. Звичайно, люди йдуть на небольші компроміси. Людина зазвичай йде на невеличкі поступки, вважаючи, що про них ніхто ніколи не дізнається. Але якщо раптом про них стане відомо, то вони не потягнуть за собою якихось значних наслідків. Проте такі думки є абсолютно хибними. Компроміси та поступки стаються тоді, коли ми намагаємося прилаштувати наші моральні або етичні стандарти таким чином, щоб ті, хто не живе за мірками Писання, могли нас прийняти чи хоча б не висміювати. Ми не висміювали. Але у дійсності ці самі люди потай сміються з нас, коли ми поступаємося Божими стандартами. Да, цікаво, да? Так виходить, що нам постійно вот ці компроміси приходять. І як ми себе ведемо, приймаємо їх або не приймаємо ці компроміси,
зависит от того, приходять люди до Бога или не приходять. Бо нам завжди дають оцінку з вами. Нам дають оцінку, наскільки ми християні. І це дуже важливо, щоб ми ніде не давали промах. Давайте почитаємо, Андрія, моральність. Аморальність. Один підприємець отримав від свого впливового знайомого запрошення поїхати на полювання з керівниками кількох компаній. Він відповів: «Я хотів би поїхати з вами, але мисливець з мене нікудишній». Проте знайомий йому напівпошепки пояснив: «Та там буде не до полювання, ми візьмемо з собою добре випити, запросимо дівчат, гарно відпочинемо». Запрошений підприємець щиро подякував, але відмовився навіть попри те, що він втрачав можливість встановити нові ділові контакти. Він сказав: «Я дуже кохаю свою дружину, тому відпочивати таким чином мені зовсім не хочеться». Бог дав цьому підприємцеві великий фінансовий успіх, і через 6 років вони знову зустрілися з його знайомим. І той зі слізьми у голосі розповів, що з ним відбулося. «У мене помер тато, я у всьому покладався на нього. Тепер його нема поряд, а мені треба надійна людина, на яку я можу покластися. Серед усіх моїх знайомих є лише один чоловік, якому я зміг би повністю довіряти. Це ти». Можеш прокоментувати, будь ласка, прокоментуй. Ну, для цього підприємця був компроміс, поїздка на це таке в лапках полювання. От. І він відмовився, і Господь його благословив за це. От. І такі випадки не поодинокі. Я знаю, що у кожного з нас якісь траплялися компроміси. От. І коли ми таким якби правильним способом реагували, то Господь завжди вірний. І Бог, ну, я так називаю, мені багато раз отомстив за якусь мою вірність, там, коли я проявляв. Я запевняю, що якщо реагувати таким чином, то Бог залишається вірним. Вірним, добре. Ми бачимо, як Бог реагує на те, як ми твердо довіряємо йому. І він завжди нас благословляє потім. Дякую. Сотрудничество со злом. Как-то один из инвесторов, который вложил деньги в открытие торгового центра, сообщил владельцу о своем желании сдавать в аренду площадь под бар со спиртными напитками. Владелец ответил, что по своим убеждениям является противником употребления спиртных напитков. Однако инвестор настоял и убедил его в необходимости согласиться, поскольку деньги были очень нужны. Владелец чувствовал угрызение совести, но все же согласился на это предложение. Ремонт и переоборудование площади под бар стоили владельцу значительно больше, чем ожидалось. В тот день, когда бар должен был открыться, у менеджера произошло психическое расстройство. Еще через несколько дней в баре произошел взрыв, повлекший значительные повреждения других торговых точек в этом центре. Владелец центра получил дорогой урок о том, к чему приводит компромисс и сотрудничество со злом. Возможность пойти на компромисс обычно появляется тогда, когда человек сталкивается с крайней нуждой. Ему кажется, что благодаря компромиссу ситуацию удастся сделать менее напряженной. Но человек не понимает, что напряженность ситуации – это Божья проверка его характера, и что, пойдя на компромисс, он не только провалит это испытание, но и приумножит свои проблемы в будущем. Компромиссы – это небольшие и внешне неважные отступления от Божьих стандартов. Однако человек, желающий иметь доброе имя, понимает, что непоследовательность в мелочах раскрывает истинный характер и может довести до большой беды. Ибо очи Господа обозревает всю землю, чтобы поддерживать тех, чьи сердца полны преданы Ему. 2 Паралипоменон 16:9. Умение человека отвергать компромиссы дает Богу возможность благословлять и его самого, и тех, на кого он повлияет своим примером.
Это предупреждает нас о том, чтобы мы были внимательны и знали, что Бог непосредственно принимает активное участие в нашей жизни, и не всегда бывает все гладко и хорошо. И для того, чтобы сделать шаг вперед, Бог обязательно должен подвести человека к какой-то проверке. И если мы проходим эту проверку, в нашу жизнь приходит очередное благословение, и мы расширяемся, идем дальше. Если же мы не проходим эту проверку, мы возвращаемся вновь на круги своя. Поэтому мы всегда должны понимать, что если приходят проблемы, то, возможно, это от Господа и нужно. То есть это наше испытание, наша проверка. И нам нужно ее вот пройти достойно, полагаться на Господа, а не на удачу, на ситуацию, на какой-то там компромисс. Угу. От этого нужно уходить. Да. Доброе. Одна політик там сказала, каже, компроміси вас догонять. Компроміси вас догонять. У меня такий був компроміс, слово Боже ж ми всі читаємо, що вихідний день должно закрите бути учреждение, де ти работаєш, так чи ні? На Западній Україні так воно є, там ніхто не робить, а у нас на Восточній працюють, і вихідний день дуже багато людей ж приходить, покупає. І я знаю Боже Слово, а однак я пішов на те, щоб спросити у людини відповідь, чи можна торгувати, чи не можна торгувати. Ну, мені людина сказала так, що якщо... Невіруючий чоловік, хоча б не торгує, пускай. Через год відкрилася рядом оптова база, така, з якою я не змог конкурувати, закрився повністю. От вам компроміс, закрився повністю. Так що треба робити виводи з Слова Божого. Дух Святий нам завжди підказує, як поступити правильно, просто ми шукаємо варіанти, як оправдати себе, щоб у нас цього не було. Просто еще многие люди считают, что если предлагается какая-то работа, да, но это же работа, я же должен работать. Просто у нас был такой случай моего зятя. Предложили работу, и обязательно суббота-воскресенье работа. Ну, получается, как бы через неделю, одну субботу, а он дьякон. И он пришел домой и говорит, я не знаю, что делать. И пятеро детей, и надо кормить семью. Дети маленькие, жена не работает. И работы никакой нет. Ну, говорит, будем молиться. Помолились. Работы нет, неделю, вторую. А потом дает Бог работу. Он сразу говорит, я работодателю говорю, мне нужна работа, чтобы я был выходной, в субботу, воскресенье. Он даже не спросил, ну, для чего, почему. И говорит, хотите так, значит будет так. И вот так услышали ответ на молитву и работали. То есть, как бы... Мы еще тоже от нас зависит, как мы реагируем, да. Наш выбор. Угу. Или мы пойдем на это, или мы останемся. У нас есть верующие, которые действительно идут за Словом Божьим и доверяют ему полностью, а есть верующие, которые шукают компромиссы, чтобы оправдать себя. И опять на этом наголос даю свой. У нас есть работник, который пришел, директору сказал, я в неделю работать не буду. Он доером работает, брат, на ферме. Я не буду, як хочете все. Вам доєр нужен? Нужен. Я буду робити 6 днів, неділя в мене зібрання. А є такі, що пішли на компроміс. І в неділю нема, і в понеділок, і вівторок, і постійно в роботі, і зараз нема. Тобто, якщо людина привика йти в розріз з Словом Божим, то це становиться її образом житті, це становиться пріоритетом її житті, заробити гроші, або що там іще. Нам просто треба одразу определятися. Сразу определитися. Да. Ну, у нас сьогоднішній такий день, такий урок, може він трошки скучнуватий, я не знаю. Ну, для мене він дуже важливий. Ви, думаю, теж так роздивіться, ще перечитайте не один раз. Господь нам хоче сказати, що ми повинні мати з вами і добре сумління, і добре ім'я, і в церкві, і серед людей, де ми живемо. І ми з вами будемо підписувати, там буде далі. Підписати треба буде. Обов'язательство – це ваше лічне. Ви можете підписати, можете ні. Це діло часу. Так що давайте іще прочитаємо «Скрита аморальність». Є такий пункт. Скрита аморальність.
Один предприниматель, который занимался продажей земельных участков, 2 года не мог ничего продать. Но вдруг ему предложили необычайно высокую цену за участок, который он имел в совместной собственности вместе со своим заместителем. Заместитель, услышав об этом, воскликнул: «Вы посмотрите, как Бог благословляет нас за то, что мы стараемся вести дела согласно библейским стандартам». Но владелец компании вдруг что-то вспомнил и ответил: «Мы не можем продать земельный участок этой сети или как магазинов, потому что они, кроме прочего, торгуют и порнографической продукцией». Заместитель возразил: «Но ведь они продают и сигареты, и сахар. Все это вредит людям. Мы не можем отвечать за то, чем они торгуют». Директор объяснил: «Сигареты вредят телу, а порнография разрушает душу. Если мы допустим, чтобы в этом районе открылась точка по продаже порнографии, то будем нести часть ответственности за то, к чему эта продукция будет побуждать пользователей. Не следует забывать, что мы посвятили этот участок Богу. Разве Он продал бы его для открытия точки продажи порнографии?» Заместитель с неохотой согласился. К условиям продажи земельного участка был добавлен пункт о недопустимости продажи порнографической продукции на приобретенной территории. Когда заместитель, нервничая, сообщил потенциальным покупателям об обновленных условиях, то к своему удивлению услышал: «Мы ожидали этого от вашего начальника, но мы хотим купить этот участок в любом случае». Когда человек заранее принимает решение отвергать любые компромиссы, тогда он избегает путей нечестивых мужчин и чужих женщин. Смотрите, притчи 2:12-16. Добре. Ми бачимо, що можуть бути скриті мотиви, і тут, щоб отримати свою прибиль, вони можуть бути скриватися. Ну, це ж не я буду торгувати. Я ж продам участок. А если мы уже посвятили себе служению Богу, то мы должны наперед просчитывать вот эти шаги, узнавать, чтобы не послужили мы соучастниками в каком-то греховном деле, и чтобы от этого не потерять нам, не понести урон. Добре. Перейдем до наступного пункта. Это уже будет останній пункт. Восстановление доброго имени. Если вдруг у нас случилась проблема, и мы потеряли доброе имя, его всегда можно восстановить. Мы проходили тест с вами вот на второй странице, на третьей. Прочитай, Витя. Зрозуміти, оце, да? Угу. Зрозуміти, що добру репутацію потрібно заслужити. Лише добре ім'я за багатство велике. Ліпше. Ім'я за багатство велике. Приповісті 22:1. Угу. Далі, так? Да? Далі. Щиро покаятися перед Богом, розуміючи, що Бог дає спасіння через Христа. Визнайте та припиніть кожен свій переступ Божого закону. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всякої. 1 Івана 1:9. Очистіть свої сумління перед людьми, яким ви заподіяли шкоду. Складіть перелік тих людей, які постраждали через ваші порушення Божих принципів. Попросіть у них прощення та відшкодуйте завдані збитки. І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне, щодо Бога і людей, дії 24:16, постійно робити добро іншим. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас
обмовляють, немов би злочинців були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. 1 Петра 3,16. Ну, тут можна звернути увагу на Закхея. Да? Ми, цей курс про нього починається. І тут можна побачити, коли Закхей, бувши тим, кого ніхто не поважав, ніхто не навіть за людину у своєму народі його не вважали, того, що він був начальник над митарями. Він фактично продав свою державу за гроші. І йому ніяк неможливо було б, з однієї боку, ніяк би не було б, як би встановити свою репутацію. Але Господь, він показав на практиці, як це робиться. Він показав дійсно, що репутацію може тільки Господь встановити. І коли Господь дав шанс Закхею, то ми бачимо, яким чином він відреагував. Він сказав, так як ми вже в цьому прочитали в цих пунктах, про те, що попросити у Бога вибачення, так? Потім попросити у людей вибачення, а скоріше, мабуть, навпаки, да, спочатку у людей. Але коли ми у Бога просимо вибачення, то Господь дає нам силу. І ми можемо піти і до людей, і в них попросити вибачення, і відшкодувати те, що, як сказав Закхей, кого я образив, тому вчетверо воздам. І інше все, як сказано тут, робити добро іншим, то він роздав своє імення бідним, половину з того, що мав. Ну, так. Дуже добре. Ми бачимо чотири шаги, які ми повинні робити, коли у нас втрачена репутація і потеряли ми добре ім'я. Так же чи ні? Надо спочатку що? Понять, що треба заслужити це добре ім'я. Да. Покаятися перед Богом. Очистити свою совість і вже потім дійствувати чистою совістю, служити другим людям. Брат Андрій, ось прочитає настоящий мужчина. Що такий настоящий мужчина? Справжній чоловік. Директор будівельної компанії уклав договір про підрядні роботи з одним сантехніком. Підрядник взявся до справи, але посеред роботи повідомив директору, що через непередбачені обмеження, які діють у цьому населеному пункті, вартість робіт буде більшою. Директор відповів: ви б мали б знати, які тут діють будівельні норми. Ми підписали договір, і я не збираюсь платити ані трохи більше від того, що вже було узгоджено. Через 6 років новий співробітник цієї компанії звернувся до директора. Ви казали нам усім, що вболіваєте за свою добру репутацію, і ми маємо повідомляти вам, коли нам траплятимуться люди, яким здається, що ви повелися з ними недобре. Коли я шукав підрядників для виконання робіт на нашому новому об'єкті, мені трапився один сантехнік, який сказав, що ні за що не піде працювати на об'єкт, якщо його зводить ваша компанія. Директор вже й забув про той випадок, а тепер, коли він мав за плечима вже більший досвід, він зрозумів, що тоді сантехнік був правий, а він сам ні. Директор відшукав свого колишнього підрядника, визнав свою помилку, попросив пробачення і віддав йому не лише суму, яку завинив йому, але й відсотки за 6 років. Вражений підрядник стукнув по столу, підвівся, простягнув руку та й вигукнув: я хочу потиснути руку справжньому чоловіку. Дякую. Перед тим, як ми будемо молитися з вами за те, щоб Господь нам відкрив наші скриті поступки, які, може, ми проти когось поступили неправильно, люди із-за цього іміють преткновення, не йдуть до Господа Бога, щоб нам це Господь відкрив. Давайте помолимося за це, а також за те, щоб ми не робили більш помилок у житті своєму і мали добре ім'я і чисту совість. Давайте помолимося. Помолимося. Господи наш Господь і Бог, поклоняємося Тебе в цей час і благодарим Тебя
за время, которое ты дал нам в нашей жизни, ты позволил нам находиться здесь, и ты привел для того, чтобы мы еще раз могли осмотреть свое сердце, осмотреть и посмотреть, в чем мы, может быть, не таковы перед тобою. Эти занятия, которые мы проходим, они дают возможность нам еще и еще раз увидеть себя со стороны. Поэтому просим тебя, может быть, мы еще чего-то не замечаем, чего-то недопонимаем, просим, чтобы ты, Господи, показал нам это, чтобы мы могли исправить. Мы знаем, что без Тебя мы не можем ничего, и поэтому просим Тебя во имя Иисуса Христа, помоги нам в этом, благослови нас, и пусть это будет для Твоей славы, Отца, Сына, Духа Святого. Аминь. Брати і сестри, присаджуйтесь, пожалуйста. Є у нас тут ще базові тести по тим заняттям, які ми пройшли з вами. І ви, будь ласка, дома ці тести пройдіть внимательно, согласно цього уроку, якого ми изучали, і поотмічайте, і подивитесь, наскільки ви правильно усвоїли цей урок. А також, якщо є бажання, підпишіть, будь ласка, лічне обов'язательство. Поскольку ми поступили, напрямую впливає на Божу репутацію. Поскольку мои поступки напрямую влияют на Божью репутацию, я принимаю решение заслужить и хранить доброе имя во что бы то ни стало. И я буду выискивать юридические, лазейки или оправдания, если причиню кому-то ущерб. Я буду признавать свои ошибки и, когда необходимо, возмещать убытки. Я намерен уладить все нерешенные вопросы в этой области. До такого-то числа, дата, подпись. Чтобы моя совесть была чиста. Вы знаете, в уроках, те, что мы проходим по ОНС, там есть такой пункт. Вы подотчетны Духу Святому. І вже тоді думаю, ставить галочку чи ні. Добре, дякую вам за цю приємну співбесіду, брати та сестричка Лена. Хай Господь вас благословить, щоб цей урок не пройшов даром, щоб він оставив свій відбиток у серці, і щоб він був з вами все життя. Дякую вам усім, хай Господь вас благословить.